Друзі, вітаю! Давайте зараз дуже швидко з вами проговоримо кілька тем, перша з якої це наступ з території Білорусі. Знову активізувалися і розвіддані, знову активізувалися розмови в публічному просторі. Пропоную про це поговорити. Також захватити тему того, що означає, власне, оголошена мобілізація на окупованих українських територіях Путіним, ну і зірвані з Ізраїлем якраз такі перемовини щодо постачання ПВО, ПРО для України, на яких, власне, спеціалізується дана країна. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і поширюйте серед своїх друзів. Окремо дякую частині з вас, які це роблять, тому що мені багато хто пише і каже, що ось мені там батьки радили, друзі радили, радили якісь колеги на роботі. От, сьогодні теж зустрів кілька друзів, які сказали, що їхня родина підписана. Тому дуже приємно, дякую вам за це і прям дуже-дуже-дуже ціню і люблю вас за це. Тому що ми разом робимо, наповнюємо наш український інфопростір якісною аналітикою, правдивою українською інформацією, ну і зрозуміло, що ми цим самим боремо пропаганду. Тому, насправді, в час, коли зникає телевізор, дуже важливо, щоб ми самі формували наш медіапростір, і YouTube дає нам такі з вами можливості. Але переходимо до аналітики, за якою, власне, ви сюди і прийшли. Дивіться, інсайт такий, що зараз збільшується кількість російського контингенту в Білорусі, і коли ти запитуєш військових, чи можливий напад Білорусі, вони кажуть, ні, неможливий. Чи можливий напад росіян в білоруській формі? Так, можливий. Чи можливі атаки дронами? Так, вони зараз ідуть. З Білорусі вона летить годину до двох. В середньому шахед летить від там 120 до 180 кілометрів за годину. Тобто з Білорусі він залітає буквально там година-дві, йому треба, щоб прибути на нашу територію. Так? Тому Білорусь уже учасник цієї війни, точно так же, як і учасник Іран. Іран теж зараз отримує санкції від Європейського Союзу і теж буде покараний за участь в нашій війні. Про Іран ще окремо. У зв'язку з Ізраїлем буде. Але росіяни зараз, що я чув від військових, які моделювання, про те, що росіяни думають про захват Рівненської атомної станції, ми з вами про це згадували, але не просто Рівненської, вони хочуть спуститися з Рівненської в Хмельницьку, потім спуститися вниз на Придністров'я, для того, щоб відрізати Київ, відрізати шляхи постачання західної зброї, цим самим паралельно захвативши дві атомних станції. Деякі росіяни говорять про те, що там російські аналітики, що це, мовляв, вони Заходу будуть показувати, що Україна там розробляла атомну зброю ядерну, ну і вони, типу, там з ціллю денуклеаризації захватили ці станції. Зрозуміло, що це брехня, тому що атомна станція коштує, я вам це теж казав, в середньому 10-15 мільярдів доларів, тобто тридцятку вони хочуть просто захватити через якраз такі військові дії, військові втручання, цим самим повністю контролювати нашу енергетичну систему. От, плюс, пройшовши до Придністров'я, відрізають Київ, і тоді якраз таки будуть намагатися звужувати кільце для того, щоб захватити все ж таки нашу столицю, що, власне, свого часу лягало в цей перший план окупації 24 лютого. Тому зараз зі сторони Білорусі підвозиться техніка, частина з якої перед цим от тиждень-два тому вивозилась для підсилення на напрямку Донбасу, Бахмуту і на південь. Але зараз ми бачимо її якраз тут. Плюс постійний тиск на Лукашенка. Ну і знову ж таки ми бачимо момент все ж таки дислокації російських військ. Зараз там їх буквально десяток тисяч, але начебто готові підвозити ще. І за цим зараз слідкують наші якраз таки розвідники. Створення критичної маси цих людей, вони дійсно піднімають питання про можливість атаки цієї осені для того, щоб якраз таки з однієї сторони відтягнути наших людей з південного напрямку, де в нас є успіхи, з Бахмуту, де в нас зараз дуже критична ситуація, вони хочуть цим самим нас послабити, щоб самим піти в атаку. От, і знову ж таки, нова хвиля, Путіну потрібні якраз таки ось ці хвилі медійні, військові, для того, щоб відтягнути увагу росіян від поразки. Тому, повторюю ще раз, тримаємо пальці на донатах, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо наші війська. Я вам говорив, що там зараз ми максимально намагаємося оберегтися, але типу зима буде працювати проти нас, по замерзлому, скажімо так, вони зможуть легше рухатися через поліські болота, але тим не менше ми зараз цю ситуацію намагаємося контролювати і знову ж таки тримаємо західних партнерів. Ну от, плюс є певний інсайт, якщо це надзвичайно буде близько до Польщі, я не виключаю про те, що можуть з'явитися в великій кількості польські добровольці.
Тобто, як свого часу, колись Путін фейково грав, ми нічого не знаємо, вони в воєнкомі купили зброю. Тут зброю вони з собою можуть привозити навіть натівською. Це теж такий інструмент, який публічно поки що ніде не проговорюється, але ми з вами не телевізор, ми можемо говорити чесно. Тим більше, що навіть під допитом я це підтверджувати не буду. Але така інформація 100% є. Дивіться, друга річ, Путін оголосив про мобілізацію на наших територіях, здавалось би, да, типу, оголошує в себе. Чи цей військовий стан він у нас оголосив? Кілька моментів по цьому військовому стану. Ну, перша і найголовніша ціль, зрозуміло, що він хоче зірвати момент з напругою в російському суспільстві, яке там зараз є, із мобілізацію їхнього населення, тому що їх коливає, їх трясе, і він не знає, що з цим робити. Він вже навіть на тому тижні сказав, що 2 тижні максимум, все, далі потім не рухається. Але він оголошує військовий стан. Тут стара путінська стратегія, про яку він попереджав, ну, точніше так, погрожував якою, що я окупую ці території, проведу референдум, буду називати це російською територією, і якщо ви будете атакувати, буду стріляти ядерною зброєю і захищати. В суспільстві є дискусія про те, що чи може програти ядерна держава. Ну, тому що багато хто, особливо з російських джерел, говорить про те, що Росія як ядерна держава не може програти, бо ядерні держави не програють. Що насправді неправда, ніколи не вірте цьому. Радянський Союз програв в Афганістані і повернувся. Програли Штати в Азії, В'єтнам. Штати вийшли з Афганістану. Теж така ж сама історія. Тому насправді не вірте, ядерні держави програють. І Росія тут програє і війну на полі бою, і політичну, і медійну, і глобально геополітичну. Ми все це бачимо. Тому не треба нам вірити в міфи, що, мовляв, вони не програють. Програють. Але він намагається проти нас грати цю конструкцію. Тому, повертаючись до військового стану, вони його там оголошують, мобілізують наших людей проти нас самих, а загранотряди будуть стояти ззаду і гнати їх на бій. Ну, тому зараз дуже важливо для людей, які там, уникайте будь-яких проявів публічності і не записуйтесь, і жодним чином не потрапляйте в їхню армію, тому що вас змусять вбивати своїх родичів, своїх братів і сестер. Тому ось цього треба уникнути, а Україні дипломатично максимально тиснути по наших міжнародних західних джерелах для того, щоб цього не допустити. Тому що наші хлопці будуть відправляти на м'ясо. Суровкін заявив про те, що можливі складні рішення, і тут теж не зрозуміло, чи він має на увазі наступ, чи можливе використання ядерної зброї по частині Херсону, яке ми можемо повернути. Ось цю частину праву ми маємо зараз дуже великий шанс, наші рухаються дуже швидко, дуже якісно, звільняють населені пункти, приближаються. Наприклад, в найкоротший час вони забирають цю територію, і росіяни можуть її атакувати. Такий ризик залишається. Рівень моделювання там на високому рівні. Ризик є в середній, але є. І зараз про це теж почали говорити, в тому числі дипломати. Дивіться. І він про це говорив, і він може це використати. Але тут важливо. Сальдо сказав, що вони вивозять людей або на територію Криму, або на територію вглиб самої Херсонської області. Ну і для Путіна важливо, щоб світ не побачив, як ми топчемо їхні референдуми. Тому ось таке використання з його сторони нагнітається. Чи буде, чи ні, побачимо. Він нам постійно погрожує ядерну зброю, але нею не стріляє, бо сам боїться відповіді зі сторони Заходу, зі сторони Китаю, зі сторони Європейського Союзу, зі сторони НАТО, Британії і багатьох інших. Хтось погрожує йому ядеркою, хтось погрожує йому просто фізичними старими методами рознести його армію. І це прекрасно. Але це не повинно зупиняти наступ наших Збройних Сил. Ми не ведемося на міфи. Досить, і ми цього робити не будемо. Тому тут теж історія в тому, що зараз потрібно просуватися, показати, що ці референдуми нічого не стоять, повертати територію і правий берег, і лівий берег. І знову ж таки, тільки отримаємо правий, одразу треба переходити на лівий. Про це сьогодні, до речі, заявив Буданов. Сказав, що ну окей, підемо вплав. А що робити? Це наша територія, наші люди, вони там в заручниках, ми своїх не кидаємо. Третя тема. Але повторюю, що найголовніша тема оголошення військового стану там, це зрозуміло, що уникнути мобілізацію на своїх територіях будуть робити на наших. Це буде етнічний геноцид українського населення в путінській війні. Ще й з тієї сторони, розумієте?
тому треба повертати, щоб такі речі не відбувалися. Ну і третя тема, яку я з вами хотів обговорити, це Ізраїль, який два дні тому нас дуже надихнув, коли сказали, що все, настав час постачати зброю Україні. Українці сказали, супер, братський ізраїльський народ, чи народ Ізраїлю, готовий, проснувся і буде нам допомагати. Потім почали відмотувати. Говорять, що там погрози там через Талібан пішли, погрози пішли через деякі арабські країни, ну і зрозуміло, що все це провокувала Росія. Їм сказали, що вас будемо атакувати більше, ну і багато чого іншого. Знову ж таки, чому Ізраїлю в це вірити і прислухатися, не зрозуміло. Бо Ізраїль – єдина західна держава на Близькому Сході. Чому вони їх слухають, не зрозуміло. Ви і так з ними воюєте. Ну і сьогодні одна з ізраїльських газет вранці вийшла і сказала, що зірвані перемовини. Резніков, міністр оборони, мав телефонувати їхньому міністру оборони. Вони мали мати дискусію щодо постачання в Україну ПВО. Власне, ПВО, яке свого часу Захід колективно розробляв для Ізраїлю. Так, з ізраїльськими інженерами, але не без інженерів західних. Система Рафаель – це чиста копія італійської системи. Купол теж розробляли британці, американці, так, з ізраїльтянами, але це західні технології. Купол, залізний купол, коли закривають місто повністю від ударів. Так, він не є супердосконалим для нас через те, що у нас удари більші. Нас б'ють суперзвуковими ракетами, там такого немає. Там дуже часто палестинці просто списують бюджети трубами. Стріляють трубами просто. Ну от, я дивився, наприклад, квартири в Ізраїлі, де закриваються, типу, бункерні кімнати. Ну, просто желізні релети. В нас сильніше. От в мене по сусідству ось тут. Буквально позавчора рознесли будинок на вулиці Жилянській. Так просто 4 поверхи немає. Люди спали в цих кімнатах, їх всіх просто вбито. Тому тут не спасуть всі ізраїльські технології. Так, перехвачувати особливо іранські дрони камікадзе можна. І багато чого іншого. Нам зараз все посилення треба. Ну, я вам скажу так, що Україна і так зараз дуже бореться. Ми шукаємо дуже багато технологій різних. От, і на стикі технологій і людей, на стикі зброї і технологій дуже багато всього зараз тестується. І Україна насправді вчиться протистояти Ірану. Здавалось би, не було в війні, і Іран з'являється в цій війні, так? Але дивіться, що Україна вже зараз. Ми отримали деяку зброю по протистоянню дронам. Десь 10-ту частину, це те, що обіцяло НАТО, по стримуванню дронів. І зараз вони якраз таки розсипаються по основних точках захисту. І, скажімо так, ефективність буде точно вище. Це вже навіть видно по сьогоднішньому дню. Вчора вони прибули, і сьогодні ми вже бачимо ефективність вищу. Але це ще не все розставлено. Будемо працювати. Але повертаючись до Ізраїлю, дивно, найбільший, найгірший ворог Ізраїлю – Іран. І вони не хочуть проти нього протистояти, допомагати нам. Всі ізраїльтяни кажуть, що ворог твого ворога – твій друг. Чому ви нам не допомагаєте? Про те, наскільки ми близькі, ми, наскільки вам завжди допомагали, наскільки ми завжди вас виручали, і ось тут така історія. Дуже дивно. Я думаю, що далі будемо вести перемовини. Я думаю, що президент буде намагатися більш активно туди включатися. Але Ізраїль піддається на тиск Росії, цим самим посилюючи свого ворога – Іран. І це, насправді, виглядає дуже неприємно і незрозуміло. А в той же час, я хочу вам задати запитання, щоб ви відповіли, як ви думаєте, що ви думаєте, чи все ж таки Ізраїль буде на нашій стороні, хоробро вийде і скаже, ні, ми за сторону добра, правди і світла, і Україна, як дуже близька для них країна, все-таки їм дорожче, ніж, наприклад, геополітичні погрози Росії. І все-таки вони тут нам допоможуть протистояти своєму найгрізнішому ворогу Ірану. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще підписуйтесь на канал, обов'язково. Обов'язково тисніть лайк, дзвіночок і до зустрічі. Безпечного вам вечора і на зв'язку.